Сепаратиста, який збирав фінансову допомогу російським бойовикам, затримали на Кіровоградщині. Про це повідомляють в управлінні Служби безпеки України області. Оперативники встановили, для збору коштів окупантам житель Олександрійського району адміністрував спільноти у соцмережах. У нього вдома правоохоронці вилучили комп'ютер і мобільний з доказами. Чоловікові оголосили вже про підозру за сприяння в роботі терористичної організації. Наругу над пам'ятником загиблим воїнам в Афгані й на сході України скоїли підлітки у Новоархангельську. У день пам'яті десантників 2 серпня небайдужі містяни разом із ветеранами вшанували полеглих і поклали до монумента 2 вінка. А з 5 на 6 число 3 підлітків здерли один вінок і стали ним розважатися. 4-й просив цього не робити, втім його не слухали, усе фільмували, відео виклали у соцмережу. На акт вандалізму відреагував голова спілки учасників АТО району Руслан Саді. Він звернувся з заявою до поліції. Поля, уйди, Поля, уйди. Для нас це було больно, чесно сказати, коли так зробили. 2 числа поминули наших десантників разом з десантниками, афганцями, хлопцями, учасниками бойових дій на сході. І ми якраз і купили 2 вінка і поклали. І так надругались над нашими побратимами. Четверо їх було. 2 хлопців і 2 дівчини. І вони оказалися всі приїжджі, до бабушки, до дідусі поприїжджали. Хто з Кіровограда, з Києва. Поліція всіх батьків обзвонила, сказали, що таке сталося. Вони як приїдуть, то одразу з'явилися в поліцію разом з дітьми. І на теперішній час відкрите кримінальне провадження, наскільки я знаю, всіх жде їх покарання. Масштабна реконструкція парку Шевченка триває в Олександрії. За кілька десятиліть комунальна територія занепала, а споруда літнього кінотеатру перетворилася на вбиральню. Зона відпочинку біля річки заросла очеретом. Як перетворюється парк, майже щодня спостерігає родина Сюльдіних. Очень даже нам это нравится. Мы часто здесь бываем, приезжаем с мужем машины, сюда отдыхаем. Было, конечно, ужасное состояние. Сейчас посмотрели план, который, или как его назвать, реконструкцию этого парка. Нам очень нравится, мы ждем с нетерпением. Спасибо большое Кузьменко Сергею, как бы, да, мы так понимаем это. Парк взял на себя ФК, футбольный клуб Александрия. Територію парку орендував футбольний клуб «Олександрія», аби мати змогу його відновити. Реконструкція триває 3-й місяць. Президент клубу розповідає, якою за проєктом буде центральна алея. Центральна алея парку Шевченка – це буде одне з найкрасивіших місць. Тут буде висаджено дуже багато різних декоративних дерев. Це і сакури, це і блакитні ялинки, це і катальпи, і дуже багато буде різноманітних квітів. Буде розарій зроблений тут. І кожної весни тут буде висаджуватися тисячі квітів, дуже красивих, які будуть придавати неповторного вигляду цьому красивому місцю. Також тут встановлять автоматизований полив. Без автоматизованого поливу досягти того, щоб парк був в літній час дуже привабливий і квітучий, неможливо. Тому зараз будівельники виконують велику роботу. Це дуже така складна система облаштувати цей автоматизований полив. Він в парку Шевченка буде. Наразі в парку викорчували аварійні дерева, демонтували старі лавки. На їхньому місці встановлять нові. Будівельники кладуть тротуарну плитку, протягують електричні кабелі та встановлюють освітлення. 30 чоловік постійно працює, 6 днів на тиждень. Масштабно ще потрібно зробити набережну лінію, поставити лавки, завершити з прокладанням електричних кабелів, докласти тротуарну плитку, здовести ще трохи піска, ну, і висадити рослини. Довести пісок планують на берег річки Інгулець, яка омиває парк. Частину прибережної зони орендар розчистив. Олександрійці тут уже відпочивають. Місток, що веде на інший берег, планують теж реконструювати. Тут, безумовно, буде гарний пляж, буде липова алея. Ми тут зробимо гарні місця для відпочинку. Це буде дуже цивілізовано і дуже красиво. А от стосовно самого місточка, то відверто мені хочеться, щоб ми разом вигадали щось таке унікальне, щось кльове, щось класне, те, що буде до подоби всім тим, хто тут буде відпочивати. А навіть хочеться звернутися до олександрійців і запитати, от підкажіть, що ви хочете, щоб з'явилося на місці цього містока?
місточку, або як він має виглядати, цей місточок. Тобто якась ідея, якась концепція. Не тільки для людей, а й для домашніх улюбленців облаштовують територію у парку. Збоку від центральної алеї створюють закриту зону для вигулу собак. Ми обов'язково облаштуємо тут таку гарну зону, в якій створимо умови для того, щоб люди, які мають домашніх тварин, могли також приходити до парку, відпочивати, не заважати іншим, але мати свої гарні умови для того, щоб вигуляти своїх домашніх тварин. Занедбаний літній кінотеатр теж не пустуватиме. Олександрійці пригадують, востаннє фільми тут дивилися півстоліття тому. Тут була естрада, літня естрада, фільми показували. Споруду відновлять, а замість клумби при вході, як того хочуть містяни. Звісно, хотілося б щось ще поінтересніше. Фонтанчик якийсь, ось тут місце клумби, наприклад, було б дуже красиво і актуально. Встановлять фонтан. Тут біля літнього кінотеатру, от мені хочеться, щоб тут була якась родзинка. От мені хочеться, щоб тут було щось таке неповторне, якась душа парку. І мені здається, от тут може бути площа фонтан. І площа фонтан – це, безумовно, те місце, де має бути дуже цікаво. Я бачив такі класні місця в Європі, і там дуже з задоволенням дуріють діти, вони там бавляться, вони там бігають, щось знаходять можливості включити цей фонтан, хочуть, щоб їх вода обливала, їм це дуже круто подобається. Тому от така ідея, умовно кажучи, контактного фонтану, вона мені імпонує, і я переконаний в тому, що ми разом вигадаємо дуже класну ідею, що можна тут зробити, щоб це було дійсно. Приходиш в парк Шевченка і говориш: вау, це круто, це Олександрія. Піти на прогулянку оновленим парком олександрійці зможуть уже восени. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Морозивом і граматами привітали тих, хто нині відбудовує місто у Кропивницькому. Професійне свято будівельники відзначають у другу неділю серпня. Аби подякувати за працю, посадовці міськради виїхали на об'єкти, де зараз тривають роботи бригади. Спершу привітали будівельників, що реконструюють вулицю Полтавську. Наразі ми замінили повністю водопостачання на тому відрізку, на проєктному відрізку. Зараз тривають роботи по заміні тепломережі. Іде влаштування фігурних елементів мощення, тобто тротуарна плитка, заміна бордюрного каменю. Готуємося до розробки ґрунту під дорожнє полотно. Завжди поздоровлення, додають наснаги, але настрій робочий, установка робоча. Також зі святом привітання приймали майстри, які працюють над створенням сучасного центру з надання адмінпослуг. Сьогодні ми практично їздимо по тих місцях, які будуються в нашому місті, і вже спілкуємося на робочому місці з будівельниками, вітаємо їх з професійним святом. Але хочу сказати, що все місто, в нашому місті багато будівельників, які сьогодні вже і на пенсії, які будують, які мають відповідний досвід, то я хочу від імені міського голови Райковича Андрія Павловича, міської ради, привітати усіх будівельників нашого міста. Останнім об'єктом стала музична школа номер 1 імені Нейгауза. Будівлю реставрують близько півроку. Зроблено основні роботи, всі реставраційні роботи. Осталося трохи закінчення. Большое спасибо нашому управлінню капітального будівництва, що поздравили нас з святом. Не забули. Ірина Варнигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у суботу, 8 серпня, переважатиме погода з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 26 до 31 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 28 до 30 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.